Одно. Добре. О, включився, єсть, включилися, да. Є, пустило мене. Стрінь. Nome narrodo. Vedete, cosmonauta, se poi. Порошенко магазин блокує. Порошенко магазин блокує. Видите? Хоче же Порошен. Яка машина? Може Беркут приїхав на такій машині? Коротше, гріємося той. І так, для тих, що лише... Блін, опять ніч. Ну, появися. Так, коротше, а їдете на депутатки, вони просують, та й вони мотав сесію збирати, що вон піздить, а? Нам депутати не треба скликатися. Нахуй. Ні, відкрит, єсть. Є інтернет. Коротше, друзі, пропадаю постійно, бо не знаю, чого він почав зависати сильно мій телефончик. Ні, це не треба дерева, ще не куча. Це просто не є смисл тут ще не палити. А, де ще поносять хлопці. Прожу, бо воно горіло. Да, з пожарниками вирішили по два палити. Ну, все. Коротше, погода в Україні ясно з проясненнями. Вже видимо, наш прапор, бля. Все. А? А, втячеві, да, втячеві. Помахайте, вот, втячевські пацани. Ну, коротше, чекаємо, не збігаємо, бігаємо з серії номер 2. Значить, розказую, що було. Вчора на покладанні віків громада Тячева в Закарпатті висунула вимогу, що було скликано сьогодні негайно позачергова сесія, і тем номер 1, і більше ніякої недовіри Порошенку. Але замість скликання сесії вони скликали всяких петушків, і були тут движення, чуть ли не силові, на щастя, поліція відреагувала нормально, там все в беркутах внутрі. Поліція хотіла тут погасити, бачите, вони тут бігали. Там є у нас пожарка, яка теж бігала, люди не дали погасити. Була велика куча, ну по попілу видно, тут була велика куча шин. Зараз просто горить. І каємо. Там висунуто громадою тяжче друга вимога. Чекаємо, зачекаємо. Що буде далі? Інтернет якийсь поганий став. Був кращий тільки що. Ну, от такий розклад. Тільки що було драки. В передньому відео моєму подивитися, тільки що було толкання тут досить такі серйозні. З поліцією, з народом. Потім пожарників помили люди їхнім же шлангом, і вони там стоять. Ну, той у нас такий огинь маленький. От, блін, підвисає. Ну, я розумію, дивіться, ми то держимося, виходіть по всій Україні, робіть щось. Щось чомусь в останні два роки лише Закарпаття саме активне. У всіх видах діяльності. Виходіть з дому. Підтримуй нас. Ну, скільки людей зібралось? Скільки зібралось? Головне, що всі не бояться і стоять.
Наша нам сіру масу диванників, які сидять вдома, а прийдуть сюди, тут шижаться. Ти що? Що там? А, ще склади несуть. Ні, просто збоку складуй. Ні. Збоку складуйте, не кидайте. Підготовку робимо, да. Люди підвозять скати. Люди двіжують. Да, складуйте збоку, не кидайте, не треба. В ожиданню, в чеканню, нетерпеливому поліція і громада Тячева. Люди дзвонюються, люди із других сіл сюди під'їжджають приближніх. Головне, щоб не допустити тут чужих людей, щоб не було таких слов, як тітушка тут. Не треба тут драк. У нас Закарпаття мирне, ніяким сепаратизмом тут і не пахне. Ну так шин, я знаю, поки що є, хлопці підвозять. Тут вже мають ті шини палити, то що ні атаки, ні драки. Це просто, щоб вони вспомнили, як до влади приповзли. Добрий день. Ми вас зустрічаємо. А що, як Тереса? Зарплатню принесли, поліція принесла. Слухайте, ви мені розкажіть, ви куди біля? Блін, інтернет якийсь, непонятно як. Прийшов їм до поліцейської, інтернет завис. Все, коротше, щось проблема з інтернетом. Що є? Да, проблема ще з інтернетом, вже підвисає. Та, навірно, є багато тут вже стоять та тикають. Так що, хто ближе, приїжджайте. О, нормальний інтернет пішов. Заходите, ви маєте мені дати купу. Тиші, ну. Ну, мене требуєте, Василя, за коли нашого вас перевіряти, де ви жиєте по місцю проживання. І нашу групу. Ну, от як вдома, мило, я вирав. Та не пересуєте, гри на бубу йде. Ну, то дивіться, на бай. О, є. То Закарпатська область. Тячево. Ну, диму много. Толку поки що ніякого, але це перше попередження тячівські тут зробили. Була толкучка з міліцією, досить серйозна. А потім якісь зальотні появилися, от там міліція розтягувала, чи драк не було мощних тут. А тепер чекаємо. Місцева громада висунула другі вимоги якісь там, я не знаю, чекаємо. От і все. Ну терпіти не можна більше цього безладдя. Ми всі бомжуємо тихеньку. І там, що поліція клеїть понти, що в них там зарплата по 8 тисяч гривень, за яку вони йшли. Так я вам скажу, що 2 тисячі гривень набагато більшу ціну колись мали, коли долар був по 4,50. А тепер ваша зарплатка, якщо стане долар 35-40, будьте піщати разом з нами. Ну, це поліція, якщо дивиться. Да, так повинно бути в кожному районі. І тоді ми би без усякої дурниці перевернули все, як має бути. О, знову включилися. Кого, що цікаво, пишіть, поки спокійно зможу прочитати і зможу вам відповісти.
Паша буде. Ні, не хочу, дякую. Ні, ні. Що, що? Да, пожарники всіх гостили воду. Значить, розказую ще раз, що було. Ну, плаца 3800. Тут ми в ОХД з нами, вставай. Залюбимо ту плацу, Порошенко і Вчолоту, і все. Значить, розказую ще раз, щоб ви розумілися. Вчора на покладанні вінків громада Тячева в Закарпатті висунула владі вимогу сьогодні зібрати термінову сесію позачергову. Тема номер один і більше ніякої – це недовіра Порошенку. Замість цього влада зібрала всяку пітушню, тільки щоб стички трошки, на щастя, поліція відреагувала нормально. І була тут куча коліс. Це було перше попередження. Ну, коротше, дивимося. Порошенко безпілотника прислав. Наблюдає зверху за нами, що ми робимо в Закарпатті. Сепаратизму немає ніякого. Нам не треба ніякої війни, нам не треба нічого. Ніхто нікуди не хоче відокремлюватись. Ми за Україну, але проти Порошенка. Ну і, звісно ж, Южаніна. Южаніна, ти мене допекла, блядь, своїм розмитненням. І пішли його, коротше, нахуй. Я принципово не буду їздити на ваші круги, а зупинити мою машину, спалю отак от. І хочу видіти того мусора, який, блядь, буде забирати тот хлам. Кров постійно вибиває, я не знаю чому. Ні, це Стас, не в тебе одного висить, то в мене підвисає. Тільки що, ну там подивиться попереднє, у мене на сторінці буде відео, де було толкучки, де було то все. Нічого такого підвисання не було. То тепер почало, я не знаю, чи баранить тут інтернет так то у нас. От і все. Коротше, люди підходять. Зась Порошенку безпілотник літать. Да, Порошенко загнав безпілотника. Да. Да, давай ПЗРК, трісь, блядь. Є рогатку. Рогатку треба, да. Не є рогатки. Принесили ж рогатку. Люди приносили пару шин. Смисл не є шини тут палити, це просто вже гріємося. Бо шини були як перше попередження. Адже перший ультиматум ставили 3 години, якщо вони не опомняться, не зберуть сесію, буде горіти шини. Шини горять, там вже висунули друге попередження. Не хпаюся до них, тому що це місцеві, я їх просто підтримую, бо вони молодці. Все. Ну, всі спокійно стоять, там бачимо поліцію.